У кожної людини є певні біоритми організму, і така практика, як переведення годинника, по-різному впливає на всіх. Якщо ви цілком здорові, то зміну часу можете не помітити. Та літні люди і ті, хто має серцево-судинні захворювання, дуже важко переносять переведення годинника. Останнім часом медики підтримують відміну зміни часу, адже зимовий час для нас природніший. Якщо ця людина хвора, якщо в цієї людини є якісь порушення серцево-судинної системи, то це цілком ймовірно, що після переводу годинника в неї може виникнути будь-яка серцево-судинна катастрофа. Згідно досліджень американських кардіологів, після переводу годинника близько 10% хворих мають інсульти та інфаркти. За словами медиків, для таких людей адаптація до нового часу значно довша, ніж у здорової людини. У час переводу годинника, особливо що стосується переходу на літній час, велика кількість автомобільних катастроф, тому що збільшується неуважність водіїв за рахунок недосипу. 19-річний Олексій негативно ставиться до переведення годинника. Каже, це дуже заважає нормально жити. Та й ніякої користі він не бачить. Мріє про завершення цієї дивної традиції. Мішає дуже сильно перевод часу, збиває з толку дуже часто. Ще навіть коли на вчобу ходив, ніколи не розумів, зачем це потрібно. І до сих пор на роботу хожу, збиває з толку сильно, не розумієш взагалі, що відбувається. І суті я теж не бачу в цьому. Переведення годинника має для кожного різні наслідки. Це може бути підвищена втомлюваність, проблеми з артеріальним тиском, сонливість та погіршення самопочуття. Як у дніпрян проходить період адаптації, ми дізнавались на вулицях міста. Не бачу в цьому нічого плохого, ніякого дискомфорту не відчуваю. Постійно, коли на переходимо на літнє чи на зимнє время, починає якесь недомагання, буквально там десь місяць. Як-то плохо себе чувствуєш. А потім все відновлюється і нормально. Ну, мені здається, от якщо б перейшли от зараз на літнє час, більше б нікуди не переходили, було б нормально. Кожен рік з такими смішними почуттями, тому що як би і не хочеться переходити, але правительство обіцяє розглянути питання про те, щоб не переходити в очередний раз на зимнє, на літнє час. Ну, говориться, все залишається без змінень. Для комфортної адаптації під час переведення годинника медики рекомендують перед сном приймати теплий душ, пити трав'яні чаї чи валер'янку, влаштувати прогулянку на вулиці, провітрити кімнату та почитати книгу. Обов'язково треба дотримувати звичного режиму свого життя. В жодному разі не приймайте снодійне чи алкоголь. Олександра Філь, Владислав Смичков, Дмитро Петрук, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий».